11 квітня у Кіровоградському обласному центрі з робочим візитом побував директор координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України Андрій Вишневський. План заходів передбачав урочисте проведення правового форуму з учнівською та студентською молоддю, спілкування з жителями області під час особистого прийому, тренінги, прес-конференція тощо. Форум організовано головним територіальним управлінням юстиції у Кіровоградській області. Я представляю систему безоплатної правової допомоги. Це нова державна інституція, яка забезпечує надання правових консультацій, правової інформації і допомогу при вирішенні питань в суді соціально вразливим категоріям людей. Насамперед, це малозабезпечені, це люди з інвалідністю, це неповнолітні, учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи. Ми забезпечуємо надання такої допомоги, як в кримінальних провадженнях, підозрюваним, обвинуваченим, свідкам, потерпілим, так і в цивільних справах. В тому числі це можуть бути спори, коли громадянин оспорює рішення, дії чи бездіяльність державних органів чи органів місцевого самоврядування. По Україні функціонує понад 500 центрів з надання правової допомоги і понад 5 тисяч незалежних адвокатів. Програма фінансується із державного бюджету. Чи доступна буде така правова допомога в регіонах? Звісно, що правова допомога, це, яка існує на сьогоднішній день в Україні, це безпрецедентний випадок в Європі. І в кожному районному центрі ми маємо бюро правової допомоги, незалежно від того, який це районний центр, великий чи маленький. І, зокрема, є три регіональних центри, місцевих центри надання допомоги, які координують діяльність цих бюро правової допомоги. Наприклад, у нас в області безпосередньо знаходяться три місцевих центри – це Голованівський, Кіровоградський та Олександрійський місцевий центр, до яких деякі бюро правової допомоги безпосередньо приєднуються до такої правової допомоги. Чим відрізняються центри від бюро правової допомоги? Це тим, що бюро надають консультації, первинну таку допомогу, а вторинну вже безпосередньо адвокати, які знаходяться у центрах і місцевих, і регіональних центрах правової допомоги, і надають таку кваліфіковану допомогу і супроводження в судах. В тому числі, як сказав Андрій Володимирович, в кримінальних провадженнях. Клієнти бюро можуть отримати безоплатну первинну правову допомогу, яка включає надання правової інформації, юридичні консультації, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, окрім процесуальних, представництво інтересів та допомогу в отриманні доступу до безоплатної вторинної правової допомоги. Як показує практика, найчастіше люди звертаються з таких питань. Насамперед, це 5 основних сфер – це соціальні права, це пенсійне забезпечення, питання правильного нарахування, перерахування пенсій, це питання житлові, субсидії насамперед, це також сімейні питання, виплата аліментів, призначення виплати аліментів, зокрема, права на дітей при розлученні, наприклад, в сільській місцевості це земельні питання, питання управління паями земельними, питання меж земельних ділянок, це також трудові спори. Достатньо часто до нас звертаються люди, особливо це стосується учасників АТО, тому що багато незаконних звільнень людей в той час, коли вони перебували брали участь в антитерористичній операції. З усіх цих питань надається як правова інформація і правові консультації, тобто на досудовому рівні допомога, так і представництво в суді. Це і, тобто, в кожному бюро можна отримати весь спектр правових послуг, в тому числі послуги з представництва в суді. В кожному бюро працює два кваліфікованих юриста. В робочий час без перерви щоденно з 19 до 18 можна прийти і як усну консультацію отримати, так і письмову, а так само, надавши певний перелік, невеликий перелік документів, звернутися по надання правової допомоги у вигляді представництва в суді, якщо є така необхідність. І тоді таке представництво здійснюють або самі штатні юристи наших бюро, або незалежні адвокати, з якими у нас укладені договори. Така допомога була запроваджена за ініціативи міністра юстиції Павла Петренка.
Так як наша держава взяла курс на європейську інтеграцію, кожен громадянин повинен хоча б на первинному рівні вміти себе захистити. В рамках загальнонаціональної програми «Я маю право» і продовження того, щоб не тільки ми наших громадян робили правосвідомими і вони знали про свої права, а й починали з нашої молоді, безпосередньо з учнів і студентів, робити з них таких громадян, які вміють і зможуть боротися за свої права і допоможуть своїм близьким та людям, які знаходяться поруч, надати їм таку кваліфіковану допомогу. Що ж до мешканців Світловодська, які бажають отримати правову допомогу, то, як повідомив Вадим Гуцул, її можна отримати у Олександрійському місцевому центрі безоплатної правової допомоги у приміщенні виконавчої служби.